Будем сшивать видеокусок. 2,85. 2,85 здесь это холодное? Доброе утро. Треба просто, Олег, можешь дивитися там, тому що тут якби люди робили трубу, ага. Це цей виведений, бо все ще людські коліна і тут, і вистиковка. Покажи, що вони... От стиковка, дивіться, от звідси треба міряти, от коліно, яке робили, бачите, в них сіре, а ви міряєте сюди, це людська труба. От, ось це коліно, де вони цей, чи як муфта, чи середина. Звідси його міряйте, будь ласка, від муфти, муфти. А ну, зараз, 2 секунди. Але дивіться. Та ні, нас не дороблять, коли не то міряєте. Олег, подивися, де там правильно, де я коліно показував. 2,50. 2,50, ви казали 2,80, так? Ось, дивіться, 2,50. Для Тимошич. Ні, добре. Це холодне, ви скажіть, я же записую. Одинаково, там ну, всі одинаково. Хорошо. 2,50 на 3 куска. І по 25 сантиметрів труба. По 25 в стіні, не 50, а 25. Ну, я просто... Ні, ну, подожди, Юра, подожди одну секундочку. Подожди одну секундочку. Что вы мне сказали за цифры сейчас? Что такое 25? Это диаметр? Не, 25 – это 6 стена. То есть я сколько за... Плюс 25. Например, было 2,50, пишешь 2,75. Ну, так... Все. 2,75. И меряем такие уже зрители, участки стены. Так, давайте я заскочу до вас сюди. То ми йдемо в яку сторону? Давайте підемо, хочете в перший під'їзд, підемо, хочете... Давайте ми здесь посмотрим, пожалуйста, второй стояк і третій стояк, тому що здесь теж стоять труби. Значить, давайте доміряємо, дивіться, ось звідси сюди, тут до сюди метра. Бачите? Це у нас... Ой, пройдете? Це четвертий у нас, да? Щоб я дописала туди. Дивіться, да? Сколько? Метр 10. Это холодно? Ви міряєте разом з коліном. А це все входить в метраж. Коліно і це. І труби, да? Да. Это вы какую померили? Хай так, добре. Ну тут це майже одинакові. Це одинакові труби. Еще раз тогда сколько сантиметров? Метр 10. Плюс метр 10. Плюс-мінус, тому що там є плюс метр 10. Плюс метр 10. Это четвертий у нас стояк. А скажите мне, пожалуйста, а вот вот этих кранов. Крани, два крана. Один перекриває стояка, так. А другий на спускник. По два так. Крана на кожному стояку. Хорошо. Ми зараз поміряли, чуть-чуть в очі не бійте. Дивіться, ми поміряли поки зараз оці труби, ми зараз рахуємо крани, наприклад, в ці всі, да, частині. І ну так у нас, що тут міряти? Ось, дивіться, один кран. Це важливо, дивіться, будь ласка, це дуже я важливо. Я розкажу, який, як ви кажете, що тут міряти і що тут не міряти. Якщо так виходить, то тоді можна все на око кидати, а нам треба ж поміряти. Вони ж різних розмірів. Ну, тут виходить, яка ситуація, дивіться. Ви мені, пожалуйста... На кожну трубу свій кран. Наприклад, тут теж люди зробили, бачите? Це зробили да. Люди. Оце, зробили это да. Люди. Стиковка оцьо, на американках іде оцьо. І то, що, наприклад, по проєкту ви говорите, що вони мали довести до стояка, наприклад, тут. Вони от, ну бачите, навіть по якості труб, от сюди тільки дійшло, все, вони сюди далі не йшли, просто отак. Ну зачем нам пластикова труба і пластикова труба? Хорошо, от починається водоекономія, яка, наприклад, була порахована в проєкті. Актів виконаних робіт, так. Я вам просто говорю, це людські труби, я вам гарантую, воно було заснято, от стиковка, не до стояка, а сюди. Подожди, подожди. Жду. Хорошо, дивись. На кожну трубу свій кран йде. Так. Вот это какого размера кран сейчас большой вы показали? Це 40-й. 40-й. Сколько таких 40-х кранів? Ну, на кран, сколько труб у нас, скільки стояков, скільки кранів буде. Один... Кран 40? Один 25, 20 чи 25, другий 40-й. Тобто на кожну трубу йде по два крана. Ну, на кожній стояк. Один... Перекриває, один зброс. А другий зброс.
Дивіться, ви мені не відповіли поки на питання про кабіну на місці. Да? От, наприклад, до стояків підвод. І от той з цього, як його, тої фірми у нас, як вона називається? БК Фішер. Він каже, я довів до стояків і все чітко. І от, наприклад, обман. От тут ми міряли там труба 1.10 м, і от тут та сама історія, 1.10 м. Людської труби. Воно може стояти навіть ця краще, ніж ця. Тут нема проблем. Там американка, да. Хтось стоїть наша. Так, давай на поміряйте. Ні, дивіться. Ви згідні, що вони не поставили до стояка, а тільки собі. Можливо, ця стояти буде більше. Поки претензій немає, нічого. Просто на перемірюємо третій стояк. Стояк 3. Оті труби, що... Холодная там. Вода. Я везде там на... та самая история. Я сразу вам скажу, где у нас стыковывается. Там вот вся поменена. Вот эти две было. Та не вся вона поміняна, тому що от коліна старе, і дивіться, от воно текло, і тут металічне ще ця проблема. Тут хомут старе. Якщо ми бачимо, то тут є прорив, цей хомут ставили жековці. Да. Якщо ви розумієте цю історію. Вот это в прошлый раз у нас сильно текло, они, видно, прийшли, поджали його. Вот, наприклад, одна із цих, якщо, бачите? Напоминаю, это речь, это второй подъезд, третий стояк. Воно кран стояв, значить у нас там вот, туда йде. Воно кран стоїть, значить починається звідти. Да. Все зараз не йде. Все воно знаходиться. От. От все коліна получається. Нас заміряй, куди ти там. Хорошо. Заміряємо. Я не можу взяти вас. Чуть-чуть руку протягни далі. Ну я візьму не за цей, а за... Ага. Так, якщо ми міряємо звідси, то в нас виходить отут. І до нього і до низу. Зараз я вам скажу. У нас тут 1.25 м. Це одна труба лише, да? Ну і донизу я вам зараз скажу, якщо ви хочете. Це разом з краном. Це міряється разом з краном. Да. Хорошо, хай буде так. І тут 26. 1.50 м. А тепер дивіться, це одна лише труба. А тут можна брати просто по 50 сантиметрів. Тому що це яка труба? Холодна чи гаряча? Це важливо, я це записую. 1.50 м. Це гаряча, так? Да? Так. Да. А тепер гаряча. Метр є практично по 50. Переміряй гарно. Так, обратка. Холодна. Чинай звідси, сюди і донизу. Це ми міряємо разом з муфтами, разом з колінами, разом з усім. Це так читається труба. Да. Хорошо. Хорошо. 70, розумієте? Тут менше, согласні? Значить, 0,7. Ми міряємо завжди подовжче, читаємо по цій. Давайте по 60. Це 70, це по 60. Хорошо, по 60. Приблизно. 0. Так, і крани, да, виходить, у нас по одному крану і по одному збросу. Ми тут теж можемо перечитати крани всі. Без, взагалі, дивись. Раз, два, три, тут. Тут теж помічає. Ну, раз, два, три. На кожній стояк шість кранів. Шість кранів і шість... Шість кранів і виходить от... тут один, я не пам'ятаю. Просто я бачу, що у них діаметр різний у всіх кранів. Це 40-й, а це... Хорошо, а це який? Це де? Оцей. Оцей який? А це 32-й. 32-й. Значить, у нас виходить... Та давай, всі крани, всі однакові. Та як? Ні, ну вони ж в акті різні. Ну вони ж в акті. Оце виходить. 40-й це 32-й, а це у нас який? Бо цей менший за це. А це теж 40-й. Та ні. Ну, хай труба однакова. То 40-х скільки я записую? 2 40-х, 1 32-й. Це на одному стояке? І от у нас виходить теж. 2 40-х, 1 32-й. 2 40-х. Це ми посчитали лише у цій. А зброс, це ж який там діаметр? Це ж теж кран? Ми її зброси вже посчитали, це 25-й типу. Скільки? Я не записала. 6 штук всього. Зброс. 6 на кожному, значить... зброс 25-й. Оця штука, тут все, більше нема крана. 6 25-х, Наташа, 4 32-х і 2 40-х. 2 40-х, 4 і 6. Ні, сорян. 40-х, виходить, 4, 2 32-х. 40-х, 4. Так.
2, 32-х і 6 збросів, правильно? І 6 збросів. 6 збросів – це цих 6 екранів. Ага, все, записала. Здесь записала. Проверяємо второй. Вот здесь вот у нас есть еще второй стояк во втором подъезде. Вот. Ой. Тут тест самый. Размер, длина труб. Я сюда перелезла уже. Вот, нам же, смотрите, нам сюда на четвертый надо домерить трубу. Видите, здесь же идет длина труб. То, что мы записали к четвертому стояку, нам надо добавить вот эту длину. А бачите, вот стояки пидные в воде. Вот, свежий через всю штуку. Тут просто вот все озеро было. Заварило. Криво, я не знаю, как не передает. Иди сюда, Может, вот так видно, что это криво. Кривая спайка такая. Кривая. Вы смотрите, какая кривая. Что они так криво делали? Ну, такое. Вообще-то игнорировано. Вот кусок трубы. Значит, оттуда шла, а этот кусок допаялся, чтобы... Понятно. А, Юр, рулетка у тебя? Да, я же лезу. Что вот это за ящик такой? Откуда он вообще появился? Здесь хлопцы притянули, мусорки разбирали туда. Так. Ну да, от мусорка вот. Системный. Ну, не было у нас. Так, дай рулетку. Рулетку давай вот здесь мы домеряем. Это у нас получается четвертый стояк. Мы сюда доплюсуем. Все так же само три трубы по 1.10 м. Ну, а померяйте еще вот эту. Просто померяйте вот эту. 1 м, да? 1.10 м. Ну, 1.10 м, да, дописали. Хорошо. 10 см туда, 10 см. Это не показатель, да. Ага. Дивіться, бачите, от у нас от тут закритий кран, от їхній кран. Бачите, капає. От просто він сочиться. От якість, яка там відповідає всіх. Це іменно от матеріал. Він закритий кран. Кран закритий і з нього капає. Ржава вода, жовта, жовта вже вся ця штукенція. У нас какая-то. Це зброс гарячої води. От він капає, бачите? Бачите? Кран закритий. Ну, закритий то поміняє, скажу. Хорошо. Хорошо. Пиши, один кран получається. Зараз подожди, я запишу стояк. Ну, так, стояк, так, давай. Ну давайте запишемо, що він стояк 2. Хорошо, вона записала. Давай длину. Давай длину. Холодна. Дивіться, що я ще хотів. Момент, можна дивіться, секундочку. Вони заізолювали трубу металічну, бачите? От. Вон, бачите, що вона металічна. Підвод до стояка, а ми бачимо металічну трубу. Бачите як? Металічна? А тут, кстати, то же саме може бути. Зараз. 2 секунди. Дивіться, підвод до стояка. От зброс, а далі вони заізолювали металічну трубу і скажуть, що ми зробили типу пластикою сюди до підвод. Згідні? Согласен. Тобто міряємо, перевіряємо, от здесь теж саме, от здесь теж саме. Дивіться, отут у нас, дивіться, яка труба. От вони мали поміняти, я вам просто покажу. Металічна, бачите? Подивіться, з якою іржою. Гулямаги, от іржі, от металічна. Бачите? Вони просто їй накинули кожух і сказали, що це типу наша робота, от зброс, все. Ми б довели до стояка. От просто із-за от такої байди нам приходиться оце лазити. Ця металічна. Це пластик. Там може бути пластик, бо що там бачиш у них обратка. Це пластик. Там обратка стоїть. Ой, зброс. Тут питань немає, дві металічні. Це тепло, це гаряче. Ми міряємо. От сюди, от кусочок. Сюди, це. Ні, тепер дивіться, по якості роботи. Ви ж підписали, що вони зробили до стояка. А далі металічна, розумієте? От. І він же ж сильно возмущався. І він каже, що ми зробили якісно роботи. Хорошо, я це запишу. Ви ж розумієте, що ми, ну, якби ми возмущаємося не за того, що ми якісь там люди такі критичні. Ми навпаки. Хорошо, те, що ми почитаємо, скільки він приложив, а те буде доробляти. Угу. Хорошо, кран написали, металічні труби місто пластикових тут стоять. Давай пластикові ми заміряємо. Скільки? Один течет. Значить, от
Это мы меряем горячую, да? Ну, это же горячая? Так, типа, горячая. Метр. Горячая, метр. Метр. Так, ну, а метр, обратка? Например, а тут даже я не знаю. Тут метр, а тут будет... Ну, ну, все, она идет дольше. Обратка, вот. Один давай. Метр. Там холодная, да? То, что они холодную проложили. Правильно? Да, тут по факту у нас, например, здесь вот до сюда. Там сколько у вас? Метр восемьдесят. Метр. Метр восемьдесят. Хорошо. А тут по кранам он... и недоложена труба. Тут металличная вот труба. Вот и... Оно, на там, не доложили до стояка? Да. Ну, вот не доложили метр двадцять. Метр двадцять. Метр двадцять і дві. Не доложили. Ну, сюди, напевно, довше. А може так само. Неважно. Не доложили. Жили. Один метр двадцать плюс один. Рахуємо метр 20. Крани. Так, получается, 20... Ну, так воно скрізь. Ні, ні, хорошо. 25-х тут у нас раз, два, три. Те ж саме. І тут 3. Так само це. Хорошо, дивіться, 3. Це от нормально так зроблено вгору? Да, це... кстати, почему, ми хотіли спросити, почему? Сліви йдуть же вниз. Їх просто поставили вверх. Це нормально? Там, давлення, тому що... Хорошо, да, хорошо. Наприклад, в трубі залишається вода, з якою треба працювати. Сліви ж йдуть вниз направлені. Угу. Ну дивіться, кром вниз по-людськи. А тут в космос. Ну, це в нас захист ні, від так не має бути. Це у нас... від орків, щоб стріляло. Як, да, это четвертий стояк, но он уже здесь вот в подвале. Это от четвертого стояка. И это горячая вода, на секундочку. Це правильно з грошей вгору поставлені? Ні. І що і на трубу. Ну, скажіть, це правильно? Должно бути. Ну, вони знаєш, як ставлять, дивіться, ну, зливають у воду, вони ставлять шланг і воно... Дивіться, нічого страшного немає. Я дуже сумніваюся. Дивіться, аби вони це зробили чуть-чуть в стороні і поставили вниз. Вони просто зробили над трубою, яку вони не забрали. Яку не забрали металічну. Яка, як ви бачите, в якому вона стані? Вона в отличному состоянии. Ее нужно было просто почистить. У нас просто другі проблеми, які були, які треба було реально робити. Ця труба була, вона ще й оцинкована, ну, вона досить така хорошої якості. Добре. Так, це ми посчитали? Крани. 25-х 3. 6 штук, получається, 40-х. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Не бачу більше просто. А, от. 40-х 4 і 32-х у нас має бути 2. Раз, два, он є. 30. Крани добре, поставлені зливи 2. Неправильно. Дивіться. А 25-х скільки? 6. 25-х 6. От той, бачите, злив, де ви рукою сперлися. От той, наприклад, вниз. А ці поставили просто вверх і да. Тим більше. І це треба дивіться, тут навіть зливати просто. Тут от труби стоять. Злив роблять так, щоб воно не заважало, да, от, наприклад, прориває отут якась байда. Злити щось, попрацювати, ну, нереально. В трубі залишається вода. Так? Неправильно. Добре. Добре, що ви це розумієте. Тут у нас є... Хорошо. Значить, металічну трубу не забрали, поставили. Тут то, що ми просили, нарешті утеплили у два слої. Ну так, да, тому що воно було ізначально, оно було не по розміру, поэтому. А ця як була. Ні, це саме така основна, да. А там одні вони кажуть холодна, там цей. Тут суть то, аби вони якісно її утеплили, воно вже було зовсім по-іншому. Ну тут виходили уже там стільки все, якщо говорити зараз, давайте це питання закриємо. Ну що, рухаємося далі, тому що дивіться, чому ми рухаємося далі, тому що бачите, як з металічною трубою оцей прикол. Ми не побачимо інші приколи в інших під'їздах. Поэтому... Можемо рухатися. Що? Ну, от, наприклад, от така ситуація, розумієте? Ну, там, де вони заізолірували металічну трубу, сказали, і сказали, що ми можемо що порахувати вони... в одному під'їзді і далі помножити на 4, у нас так не вийде, тому що ми ж не можемо зафіксувати металічні труби, де вони не замінили. Рухаємося. Як ви хочете? Ну, так. У нас виходу немає просто із їхньої роботи. Так. Я відключу. Отлично. Ти знімаєш? Нет, я снимаю. Хорошо. Я просто беру тебя, ну, вот ой, как нам тут повезли. Им что нам залишило? Нам залишило того, что куда себе. Ой, да. Заряд всю зробку. Вот наша оцинкованная трубка. Да. Где вы там? Длину.
Та будемо рахувати вже, будемо вертатися назад, то просто будемо йти. Я зараз замираю. Давайте. Утроною. Давайте. У вас получиться кинути? А чому не получиться? Вона і в темноті теж бачить, так? Ну так, да, на лазерне там. Так, значить... Под вторым. Сім 90 плюс 30. Под вторым. 8-10? Подъезд 7-90. Хорошо, мерите сразу до той стены. 7-90 плюс 30, вы сказали, да? Да. Да, мерите до той 30 стены. 30 сантиметров. А ну. А где точка? Сейчас, сейчас. А ну, зараз там где. О, точка Е. Что там? 6.30. Хорошо. 6.30. Так, хорошо. Дивимся. Ну, тут довішали трошечки уже у нас цих подвесів. Подвесів, да. Їх. Нарешті. А тепер бачите, отут цей. З трубою яка. Отут у нас закінчується ця товста, вона вже переходить. Ну, вони там. Ні, хорошо. Я просто вам показати, що, наприклад. Что у нас то, есть? То есть 75-я, она только в каком-то маленьком там, месте должна быть? Да, 10 метров все, да? Там есть. Нет, там, по-моему, 16 метров чуть-чуть. Ну, плюс-минус. Порівняно всем будинкам, то ничего. Так, изоляция, так как я залишилась, так и оцей, у нас вся... А это вообще какие-то, не знаю. В таком интересном плане. Что, туда приходим? Ну да. Як же ж. Мы просто тут, игра-то начинается... Можете оце... перелезти? Перелезти. Маленько, да. Ми вже тут як би. А ну, допомогни. Можем. Так. Так. Чудово. Ми зараз доберемося до нашого цього. Ви тут можете зразу поміряти довжину. Так, да, і 30 сантиметрів ми стіни добавляємо. К длині труб ми добавляємо 30 сантиметрів стіни, ну, да. Правильно? Так. Да. Сейчас. Плюс. Есть сколько? 30. 6.60. Тут как бы трубы там рівні. А, дивіться, я просто ще оцей момент. Як їх хорошо б зробити, щоб вони, ну, да, не розкривалися просто. Бо там, наприклад, звідси не видно, я можу просто камерою підсвітити, там, ну, от як його. Можна було ж елементарно тут і тут, тому що це ще труба ще тонча, а ось де грубша, то вона, от ви пальцями пробуйте там от, пробуйте, суньте, суньте отуда. Бачите дири? Що, вона не сходиться, ну видите. Чувствуєте? Оце, що ми скільки боремося за цю ізоляцію, тому що це ж тепло, типу, як ви говорите, ми зробили вам хорошо, але ж треба його зробити. Точно. Нам треба економити, у нас зима буде непроста, я поэтому... Так, да, і вже кажуть, що буржуйки треба купувати. Ну що, перелазимо туди? Ну так, да, да, треба, да, подивитися. Ото це, ми так, з цієї сторони, напевно. А, бо там закрите зовсім. Давайте сюди одну стрічку поїдемо. Так. Заодно покажемо зараз нашу каналізацію, на яку теж ніхто не реагує. А то, виходить, і управляючий каже нам, що... А здесь у нас очень интересная ситуация. Здесь у нас есть трубы, которые сделаны жильцами. Так, как тут сюда? Блин, сейчас я вспомню, как я туда перелазил. Я не думаю, что вы часто лазите вот так. Ну, после этого выпуска, я думаю, вы разумеете, что доверяете. А вот это со стороны. Вот это же наш первый подъезд. Мы закрываем. А канализация? Там глубины даже никто не знает, например, да, яка. А ну, перевешу. А ну, помоги вылезти. Не-не-не, чекай, я длину. А, длину меряйте. Е, он. Сколько? 7,88. 7,90. 7,90. И 30. Плюс 30 сантиметров. 30 сантиметров. А тепер дивіться, оце, що ми показуємо, наприклад, Ажек говорить, наприклад, весь світ. Ажек каже, відповідь ми можемо дати, наприклад, листі, які відповідає начальник ЖЕКа, що все чудово, каналізація в відмінному стані. Це з квартири тече. Хорошо, це ж можна повідомити і знайти цю штуку. З квартири тече, ну хорошо. Зачекайте, а якщо з квартири, в квартирі сухо, а тече в перекритті?
От як ситуація? Значить, треба... То це що, з квартири та чи? Дуже обережно, будь ласка, тут у нас. Тут ви бачите, що вже на панелі, яка набрала вологи вже скільки? І дивіться, там реально глибоко, там доски люди поставили, щоб ну, ніхто не впав. Так, це у нас, виходить, перший під'їзд буде третій і четвертий стояк. Все, так і живе. Так. Хто не лазив, всі думають, всі роблять ремонт і думають, будинок буде стояти, не буде тріскатися. Угу. Від цього, це ж... Під'їзд один. І стояти стабільно не буде. Жах. Угу. Да ладно, не може у мене ручка закінчитися. Я починаю розуміти, що... Сейчас, подождите, не спешите, у меня это ручка перестала писать. Так, ну-ка, зараз я наложу сюда. А вы бачите, как у нас тут облога перед першим подъездом? У вас есть... Бачите, просто... Микола Васильевич, у вас есть ручка? Моя что-то перестала писать, дайте мне, будь ласка, если у вас есть. Болото. Я вам потом... Так, приколы. Віддам. А, все, записала, то что-то она перестала в какой-то момент. Подъезд номер один, стояк. Дивіться, так, де стояк був прорив. 3. Вот это самое интересное. 25 числа у нас здесь был порыв. І ваш оцей нанятий чувак казав, що це не його проблема. Дивіться, ага. Бачите, на американці. От вони ж, хлопці, навіть залишили її нам. Бачите, де порив був? Це ось. Бачите, свіжа тут. Свіжа проблема. Бачите, от, ну, труба сіра, бачите, яка? Бачу. Американка чия, бачите? Тобто це їх робота. І він клявся, пальцем мені тикав в камеру, що це не його. Це типу Жека. Ну, це, наприклад, щоб доказали. Зняти нам тоді в моменті не дали, там є відео в Ютубі. Да, нас... Де слесар нас звідси виштовхав, там, з матюками. Угу. І сказав, щоб ми сюди не лізли. Це не наша парафія. Правильно, вони не повинні тут. В смислі, ми не повинні? А як ми будемо? Дивіться, ми ж тут живемо. То що ви живете? Як це, що ми живемо? Якщо буде повноважна людина у вас вибрана, вона має... У нас є повноважна людина? Я є представник ініціативної групи. Ініціативної, а должна бути це повноважена і посвідчення должна бути людини. Ну ви розумієте, що зараз я буду вас вимагати посвідчення, довіреність від вашого керівника, тому що кожна юридична компанія має лише одного представника, який має, це зафіксовано в реєстрі у нас, і якщо ви як представник компанії йдете на якийсь об'єкт, у вас має бути довіреність. То тоді давайте ми не будемо в цю плоскість зараз входити, бо я вам докажу, що це дуже швидко. Микола Васильович. Я маю скрізь, у мене є посвідчення, я маю скрізь 740 домов. Микола Васильович, давайте, будь ласка, не будемо... Це не на часі. То давайте не будемо говорити, чому ми не маємо сюди права заходити. Ми заходили сюди лише з сантехніком. Я вам це ще просто поясню. 25 числа ми тут були з нашим сантехніком. Давайте мерити. Рулетку. Де так. Рулетка? От рулетка у нас. Вот кусок. Тут кусок, вот здесь кусок маленький, и там с той стороны тоже. Потому что вот в эту сторону здесь были трубы жильцов, которые они меняли давным-давно. А у нас здесь маленькие кусочки. Значит, это третий. Якщо ви сюди прийдете, наприклад, з'єднання труб. Ішли на американці. Да. Дай сюди оцю американку, я вам просто покажу ситуацію, яка була з проривом. Буквально, ви кажете, гарантія там, від чувака цього, там, від БК Фішер, там, скільки-то часу, от, прорив. І от хлопці, які вже були в нас сантехніки Жека. І от вони замість цієї американки, яка от тут була. Вони просто спаяли трубу, видите? Що бачите, вони спаяли, просто зліпили от такі, от ця штука. От, дивіться, під яким кутом, якби, можливо, воно буде триматися. Не факт. Хорошо, дивіться. З'єднання мало бути по американці? Чи отак? Ну, може бути так, може бути і по Хорошо. Ні, давайте так, як має бути. Давайте визнаємо. Це по вині БК Фішер, прорив. Тому що з нас вирахують кошти за те, що, наприклад, прийшли сантехніки, опять заберуть гроші з будинку, скажуть, що ми вам ремонтували прорив. А людина мала відповідати ще от БК Фішер на даний час. Так чи ні? Так. Да. Хорошо. Вот. А що вот этот за такой вот кошмар? Вот этот шов, это шов кошмар такой с какими-то. Це хлопці робили, це вони зліплювали. Я понял. Вот. Тепер давайте ще глянемо, наприклад, момент от стиковки БК Фішер і от американка. Якщо ви бачите, можете побачити з моєї сторони, то оця американка, що стоїть, вона вже от сів є. Вона пускає.
І от вони стикували лише оцей момент. До цей момент, якщо все... Дивіться, от труба їхня йде. Дивіться, от їхня труба йде, я вам просто зараз покажу. Бачите їхня труба? А от ця труба. Стиковка з цієї сторони, ви не бачите звідси добре, а звідси, якщо зараз заглянете сюди, то дирка буде. Прорив ось на цю штуці, ось де палець тримає. Повірте. Або подивіться. Буде прорив, то він буде ремонтувати. Дає гарантію. Суть в том, что трубы, которые идут вот туда вдаль, к стояку, это трубы жильцов. Дивіться, ще яка проблема, що ви кажете, що він дає гарантію, він каже, моя гарантія, в мене все чітко. І він каже, що це прорив, оцей прорив, що ви кажете, що це його прорив. А він каже, ні, ідіть в суд. Бачите, з ким ви співпрацюєте? Ну, якби, має бути ще теж нюанс. Страдаємо в кінці ми, тому що ми платимо і за то. Дивіться. Тут труби жильців к стояку йдуть отсюда. На проводі в нас просто висить оця вся штукенція. Нам потрібно було отут ще кидати якісь. Бачите, тут туди к стояку, вон такі, як соплі, извините за вираження, але вони просто тупо висять. Як туди зайти? Зайти туди. А я зараз туди залізу, я вам просто зараз ще скажу, який нюанс. Дивіться, ми кругом рахуємо, що труби йдуть до стояків, так? Бачите, а тут скільки в нас? Дивіться, у нас тут дійшли лише до стіни, сюди пішли труби жильців, і далі воно просто висить. Він сказав, що він замінив до стояків. І все. Далі ви це. Ми міряємо зараз оце, що є. Ні, ви згодні, що він не замінив до стояка? Дивіться, тут, наприклад, не замінено метра 4. Ну, тріщимо зараз, ми просто поміряємо, скільки він не доробив до цього. Тому що людина, яка там тоді приходила, погрожувала, я зніму труби і привезу вам ті ваші металічні назад старі. Ну, наприклад, а ти йому говориш за косяк, а він тебе шантажує. Шантажує не тільки мене, шантажує весь будинок. Так, давайте поміряємо те, що у нас є по факту. Давай. Ні, ну хорошо, давайте ще глянемо ситуацію, яку залишила ця людина. Давай, давай. Просто це ж не один такий стояк, ви розумієте, в чому діло? Тут у нас замок. Тут у нас все топило. Алло. Як ви бачите. Алло. Тут у нас все. Ма, я перезвоню, я ще звоню. Просто ой. Було озеро. Так, у нас тут... Не залезу я туди. У нас тут проблем немає. У нас просто висять труби, які не закріплені під лісом, який би мав би бути. І от каже людина, що ми до стояка, там представник Фішера, що ми от доробили до стояка. От у нас виходить, дайте мені рулетку, я просто прикину. А вона не в тебе? Ні, у вас. Наташ, потримай телефон. Ти можеш? А... Да. Дайте рулетку, я просто зараз... Олег, ти можеш на цю сторону перелізти? Зараз попробую. Ти просто будеш тримати. Просто я вам скажу, алло, скільки метрів. Да. Не замінено від цієї американки, наприклад. Я не можу, у мене немає третьої руки, щоб захватити. А я туди до стояка пройду. Ти є? Олег зараз лізе, йде. Ага. Тримаєш, що там від американки? Зараз, Юр. Тут же не так просто ще пролізти. Так, понятно. Да я ще й чистий. А, ну ти молодець. А як же чистий підвал? Підвал як на праздник, все правильно. Оце поки настоящі патріоти, які своїм часом і для блога всіх. Так. Ну тут хоча б для... Вот это от американки, держи, вот это, не-не, рулетку, Юрій, рулетку. Понимаешь? Від американки, угу. Ну, наприклад, я зараз ось йду до стояка, посидів сюди. От, наприклад, ось до цього, тут у нас виходить 3,50. Рівно 350 до... На три труби. Три труби, яких вони не поклали. О 3,50 до стояка, який він казав, що ми все вам поклали до стояків. І все. Так, оце заміряли? Ні, зараз ще будемо міряти. Я кажу, можливо, ці труби можуть стояти. Тримай, будь ласка, свій телефон, бо я вже тут. Зараз, бо я трошечки не чистий. Опа. Оп. Так. Так. Ну що, міряємо рулетка. Олег, треба поміряти оці труби до повороту. Ні, до... Так. Просто.
3,50. Значит, так, краны так само получается. Так у нас скрыть вот одинаково. Краны хорошо одинаково. Длину труб. Раз, два, три. Длина труб. 4, 5. Мерите. Вот еще у меня, вот еще здесь у меня. Ты я посчитал? Я не бачу 6. Вот 6. У вас под рукой. 6, ну все. Ну то вони всі 40-х 4, 32-х 2. Все добре. По кранах чітко. Не чітко лише по трубах. Край. Ну то це мій Коштемський, він проложив їх. Дивіться, ви ж завдання ставили, щоб він проклав до стояків. Край. Правда? Ну, до стояків. Ну він може побачив, що тут проложене, то може і не написав його. Дивіться, хорошо, проложені. Подивіться, в якому стані вони висять. Вони висять просто як провода на цьому, на коротше, на штубах. Там їх хоча б укріпити треба було б. Ну, наприклад, на подв'язи. Ну так ж? Образно. Да. І все. Давайте поміряємо то, що вони положили. Да? Давай. Вот это четвертий стояк, вот от мене, вот отсюда поміряйте, вот от колена туди до американки. Давай, Олег, я тебе... Аж сюда вниз. От низа и до американки. От низа? А ну. Так. Дев'яносто вісім. Берем, наприклад... Берем 90 із-за того, що оця ще менша, наприклад. Тут у нас, я вам розкажу. 90 сантиметрів. Отут 65. Так що, ну, бери. Ну, 90, бери 90. 90 максимум, да. Да. На всіх на трьох? Да. І потім міряємо туди, в ту сторону. Горячая вода. А це четвертий стояк. А в ту сторону теж влага? Це четвертий, от третій. Бачите, де американка? Горячая вода 90. Плюс 90. І все? От американка. Далі йде людська труба. Сантиметрів. Бачите? Там не міряємо до кінця. Це людська труба. От його труба тільки от звідси. Угу. Не до стояка. Ну, ми візьмі круглетку і заміряємо. Поміряй, давай я. Потримай секундочку. Там у нас холодна під рукою, так? Холодна вода під рукою. Обратно. На що ти нажав? На що я нажав? А, нічого. Нове запусти, якщо що. Ні, там все добре. Ага. Так, тут у нас 73. Горячий. Можемо робити 70, тому що, ну... 70 сантиметрів. Раз. Там може бути... Ну, тут ми накидали, тут більше. Кидай 70 на 3. 70. Може бути 80, ну тут ми 90 і 65. Тут 70. Тут буде ось більше. Там, якщо там метр чи два, ми докинемо. Це взагалі не вопрос. Аби воно хоч зійшлося на чомусь. Ну, можна? Водна вода. Так. Це ми цю сторону поміряли, йдемо туди на далі на стоянку. Це був третій, четвертий, йдемо на второй, на перший, второй. Обережно, а ви дивіться, що ви там не опинули. Так, Микола Васильович, ви тут не йдіть, бо тут яма. Ми до вас витащимо тільки в такому стані, розумієте, там. Так, туди не потрібно залазити. Ну я вам просто скажу, що Жек нам каже, що це в невільному стані, це чудово, мешканці. Це ми йдемо до першого і другого стояку. Зараз я туди перелізу кудись. Я ось тут перелізу. Йдемо. О, я ще хотів глянути, от як вони жестко поринуться. А, ще, будь ласка, поки ви тут, Микола Васильович, подивіться, в якому стані в нас от ці заслонки, або як вони, задвіжки, як вони називаються? Засувки. Засувки, так, от ці. Ось, подивіться, що ви... Це вони... Це Києводоканал, бачите? Києводоканал. Добре. Це не саме начало. Але ви маєте знати, що воно рухається, так? Якщо навіть це Києводоканал. Так. Також це, бачите, валяється. Нам сказали, що ці труби ми можемо використовувати нам на заборчик. Так, а здесь мы, получается, мы же трубы, длину труб еще не мерили, правильно? Не, потому что она у нас здесь... А? Трубами меряли. Ну, и они у нас не доходят до стены, Юр. У нас вот окончание труб. А мы меряли до стены. Ну, а мы мерили до стены, а у нас вот окончание труб. А туда дальше не идет? Нет, там нету ничего. А? У нас только здесь, поэтому нам надо перемерить последнюю цифру. Которую я записала, вот эту 7,90 плюс 30, ее надо перемерить, я ее зачеркиваю. Надо будет в душ. Я ее зачеркиваю вот так вот. 2,40 минус. Так, я
А можете наоборот в другую сторону? Я же там зачеркнула уже, а? -2.40. 2.40 на 3 там через какие-то. Так, значит, было 7.90 плюс 30. Еще раз 7. Там было 80, 7.90. 90 плюс 30 сантиметров. И минус 2.40. Ну вот, а считали, что у меня ждут. 2 и 4. А по 3.50 метра. Так, значит... Шантаж просто. Он сильно просто много на себе берет. Ну, а, значит, вот тот стояк, который идет туда, в ту сторону, вот я сейчас покажу, вот в ту сторону, ну, туда, это у нас первый стояк. Ну, поки крыша не называлась. И там тоже есть трубы, которые делали жильцы. Точно та же вот здесь, на втором стояке. У нас трубы, которые делали жильцы. Ну, они не меняли. Они не меняли, я же говорю, они не меняли. Вот первый, второй стояк, пожалуйста. Микола Васильович зараз прийде і все побачить на власні очі. До стояка поміняна труба. Ви тут в першому, да? Можемо тут залишити, якщо хочете. Давайте з першого. Хлопця, ну давайте. Іду. Підходьте сюди. Будемо тут, якщо... А я можу туди? Так. Ні, ви металічна труба чи ні? Пластикова. Але ж це, от це від стояка йдуть труби жильців. Тут пластикові. Здесь во второй квартире меняла трубы Нина, прям в подвал. Да. И Нина это может подтвердить. Хорошо, дивіться. А здесь менял Дима. А там менял Дима из первой квартиры, да. Поэтому хорошо. Мы сейчас должны понять. Вот, вот у нас, все у нас. И, между прочим, я вам скажу. Вот у нас стыковка. И, между прочим, эта стыковка, висит, вона да. Не имеет подвеса. Дивіться, Віталь, яка подвеса немає. Американка тут тяжка на ізломі. Буде та сама штука, як отам прорве. Хорошо, давай заміряємо. Ні, доставить. Та він сказав, що вже все зробив. Він тільки може зняти. Ми посчитаємо. Доставили його? Звісно. Так, подождіть одну секундочку, я пишу. Стояк. Стояк один. Так, що ми міряємо? Я міряю трубу. Потримай, будь ласка, телефон. Я от американка, от американка. Это холодная или горячая? Потому что у них разный диаметр. Это важно. Ну, там не все трубы, трубы. Нет, у вас в актере резные трубы. Резные трубы. Это 40-го. Метр 20. Метр 20, оно. Это метр 20. Вот сейчас, что видно, идет. Так. Вот туда и... Горячая вода. 40-ая. Можешь там зигнуть на цьому? Метр 20. Наверху. Угу. Сколько там? Метр. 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 Это холодное. Просто добавить там метр 20. Так у них разный диаметр, что же я добавляю? Мы их считаем по-разному. Так у них, там... Холодная вода, метр. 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 Вот американка. Ну да. Значит, они вшилися. Если у них вставили кран, значит, они там. Они не меняли трубу там, потому что это труба жильцов. Если кран стоит. Я вам даже расскажу прикол. Не знаю, если стоит. Нет, дивіться, две секунды. Мы ничего не кажем. Ни за, ни проти. Мы зараз просто дивимся. Дивіться, який діаметр труби і яка труба йде, да? Ну, так вони могли поставити у вовок і... Ні, вони нічого не робили. Дивимося. Якщо все стоїть кран, то... Знімайте ту ізоляцію, дивіться, що там. Зараз. Бачите труба, яка вийшла з квартири? Ви бачите? Ось з квартири вийшла труба. В них таких труб не було. Я вам просто показую. Бачите, з лінією така? Дивіться, вона вийшла з квартири. Оця труба вийшла з квартири. У неї другая, маркировка навіть другая. Коричневий що? От вона вийшла, от вона йде. Вони врізли, поставили кран в чужу трубу. В чужу, в людську трубу. В общу трубу. Неважливо. Вони вставили, потім вони з цієї штуки, от кусок їхній, американка, і далі пішла їхня труба. Якщо бачите, бачите, без нічого. Ну то яка разниця, давай все міряємо. Велика разниця була. Врізались вони. Ви поняли? Перед цим кажете, що вони йшли від коліна. Я просто вам доказую, що не може бути. Вони працювали зовсім по іншим схемам. Американка в нас, от. От американка. У нас тут 73 сантиметри. Это обратка, да? Ну, я не знаю, какая тонка труба. Это обратка. Обратка.
73? Да. Все краны те самые. Сантиметр. Плюс краны, все для... Цікаво, что они заделали даже кусок их дименной трубы. Вот да, кстати, вот, смотри, что они сделали. Тут по факту... Вот, вона, тут... вона одної тієї самої цей, тільки відрізняється кольором цього, бачиш? На їхніх трубах. А може в них, може в них на їхніх трубах немає, ми можемо Дімі в квартирі подивитися просто, як вони її використовують. Це у Ніні, це у Ніні на второму квартирі. Ми подивимося в Дімі, нема ні одної труби, ні на одному цьому, тільки в Дімі виход з квартири з такою коричневою штучкою, от вони її кусок чи сюди допиляли. Одну секундочку, я записую. Одну секундочку, я записую крани. Так, диктуйте мені крани. Все те саме. Тут так само 6, да? Чи скільки? 6. 6. І все 3. Раз, два, три. То есть тут получается... 3. 3. Плюс 3. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То есть их 9 здесь. Ні, то це більше, Наташа. 6 маленьких. Раз, 2, 3. 6 маленьких. 4, 5, 6. 6 маленьких. Значит, маленькие... 2 сорокових, 1 32, вот. Все. Краны. І друга частина, думаю, з тієї сторони. Сороковий, 2, 32. Один. Точно? Да. Ну, сороковий. І 6? Я покажу, що це сороковий, а це 32. Ну, дуже великий перебіг, не знаю. І 3. Ну, от це... І 3, 25. То 3 чи 6 25-х? Наташа, 2 сорокових пиши, а цей один, типа, 32-й. Я в них не розбираюся. 32-й записала. А 25-х сколько? 3 тут, 3, да. 3, тут 3, да. И вот там еще. Меня интересует только вот эта сторона. 3. 6, Наташа. Ну так вот. 6 штук. Я же, ну, о чем? Вот это еще получается... Правильно, выходы... Это слив воды, если... Слив воды, да. Все, сорян. Так, идем на стояк. Это у нас был второй стояк, а мы сейчас идем на первый стояк. И вот этот первый стояк, это под первой квартирой. Там жильцы первой квартиры тоже делали себе трубы. И у нас тут такая же ситуация. Все, во-первых, там все висит. Оно не должно быть в таком состоянии. Ребята, с первой квартиры я вас... Вон, видите, что у вас там творится? Это какой-то напор, и у вас все полетело. То есть подвесов никаких нету. И тут то же самое. Они... Мы нужны внимание. Присоединялись... Они присоединялись... Достаточно того, что я снимаю, Юра, сейчас. Хорошо, иди, потому что у меня рук не хватает. Вот, то есть здесь то же самое, здесь маленькие кусочки только у нас выведены, поэтому мы меряем вот только вот эту. А мы же меряли? Вот. Нет, здесь мы не меряли, мы мерили только тот. Ну вот. Второй раз, стояк, а здесь вот нам вот надо померить. Ага. И вот 3, вот это все люди делали сами. Ну как, относительно сами, конечно. Раз, два, просто 4 метра, все четвертый. Да, стояк вот, один, пишу. Стояк один. Так. Длина. Так. Ну, пиши по метру. Все трубы по метру. Хай будет метр, там меньше. Добре. А тут меньше, конечно же, но мы пишем по метру. Метр. Плюс обратка. Обратка и холодная. Значит, здесь метр. Плюс один метр. Здесь один метр. Кранов у нас так, как и этих, да, было? Да. 25-х. Раз, два, 25-х. Три, четыре. Краных. 4 25-х, да. Так. 2 сороковых и 1 30. Сороковых. 2. 1 32. 32-й. 1. Так. Все. Трубы. Длину мы померили, отняли, да, то, что у нас не хватало. И мы теперь переходим в третий подъезд туда. И третий, и четвертый мы точно так же должны с вами проверить, потому что там... Бачите, металлический, как и коллажа. Ну, то это неизвестно, не главное, чтобы он, ну, сколько в его трубу, в акте выполнения. Нет, главное, чтобы он выполнил умовы договора, вы же договоры заключали с фирмой. Вы ему ставили задачи? Вы им ставили задачи. Это получается, они вас обманывают, вы разумеете? Сколько заменило? Так, как... Микола Васильевич, тут там, вот здесь вниз. Обходите, смотрите, вы там можете обойти, там можно обойти. Вон наш с той стороны обойти, бачите? Вариант. Вон наш туда. Очень вот туда я иду, идите за мной. Ой, тут. Пришли? Да. Давайте.
О, это была моя голова. О, я уж треснулась башкой. Больно. Так. Аккуратно, здесь у нас вот эти вот чудо-заслонки надо будет писать на Киевводоканал. В каком они состоянии? Шука. Витя, можно сказать на водоканал писать? Вот, Витя, мы не рабочие. От Вітя, бачите, з нього капає. От. Це ж вони це ж ця штука з'явилася за того, що ми стукаємо. І воно сучиться, сучиться, де воно вже сучилося не перший рік. Ну, бачите, це колобання тільки, воно капає постійно, і от те, куди прямо, це нам не розпитає. Що вам сказати? На водоканал написати. Никому не нравится, что жители попали в подвалы и начали это все проверять. Сильно не нравится никому. Никто не привык, чтобы их контролировали. Там были стояк первый и второй в первом подъезде. Дальше и другие. Ну, получается, если нет реакции доктора, на то, что все доброе. Сейчас просто люди так... Так, нам, да, в ту сторону надо. Да, никто не рассчитывал. И уже так все достал. Никому это не нравится. Мы тут. Конечно, не подобается. Так, Олег, смотри под ноги, тут провода у нас висят. Какие-то, возможно, это интернет. Провода, мы начинаем шантажировать. Начинаем рассказывать. Вы имеете право их контролировать. Посвечено надо. Так что, дорогие соседи, инициативной группе нужно, как они сказали, посвечение. Бред какой-то. Кошмар. Так. Так, мы вернулись во второй. И теперь нам надо переходить в третий. Олег, если ты думаешь, что там можно перейти в третий, то ты сильно ошибаешься. Здесь надо. Да? Все. Слушайте, а мы зря, получается, вылезли оттуда, потому что нам вот туда надо, вот туда переходить. Я вам сейчас покажу. Хорошо. Там че тут? А ну зараз я подивлюся, там мы лезем или нет. Подождите, сейчас я вам скажу. Мне кажется, там, где ты играл, съедешь. Вот тут там. Тут у нас все опять мокро. Закрыто. Не нравится мне, что здесь сильно прям мокро. Чего оно в таком состоянии? Ой, а что вот это за... Там был прорыв, там заваривали, бачили? А вот это что за труба с водой стоит и снизу выходит? Ну, давай сейчас. А что это за... Что это такое? Ой. Какой-то кусок трубы, который выходит из-под земли, и в нем есть вода. Может, вам фонарик подожжет? Подержать, вы переводите, я вам посвечу. Юль, я не помню. Это свежий потек, смотри. Ты видишь, этого не было. Ага. И видишь, что оно, куда оно пошло? Что-то перекрыто. Микола Васильевич, мы нашли джерело. Да, вы нам, будь ласка, скажите, что это такое. Дивіться, який прикол. Тут из-под земли идет труба. Тут, получается, якусь трубу відрізали, вниз стоит вода. И эта вода потихонечку вытекает, и она вот у нее есть. Дивіться, она реально может просто, ну, будинку зробити в воду. Нет, так у нас здесь вон все мокрое из-за этого получается. Это что за труба? Не знаю. Снизу выходит, из-под дома. Спит будинку. Я не помню такого. Может, транзитная труба? Не-не-не, дивіться, вот иди сюда, потому что нам потрібно. Сейчас він відпочивает. А, не, хорошо, Олег. Вот, чтобы вы видели, вот. Ну, я бачу. Вот водичка. Труба зрезана, и в ней стоит вода. Оно отсвечивает, ну, светится и видно, что там вода стоит. Ну да. Ну она выходит на улицу, может... Мы не знаем. Мы не знаем, мы тут бачим, что только купа воды, яка стояла вот тут. А то стояла купа воды, что там порвало, где заварили. Та не. А то труба якась, она просто, ну,
Выкинули, если поменяли. Так она в землю уходит. Ну, дивіться, землю... свежей сварки тут немає. Ну да, это старые трубы. А я же вони там... Свежей сварки вот, немає, вот можете подивитися. Вы сейчас туда залезете, посмотрите. Ага. То, что звідси сюди трубы выливалася вода, это 100%. Це все равно до водоканала. Хорошо, хорошо, но вы можете от себя написать затопит. Заявку, чтобы водоканал пришел, или нам писать ее? Они же тоже напишут, как ЖЕК, что все чудово. ЖЕК призывает водоканал. Так они не реагуют на это, ЖЕК каже, что все чудово. Розумієте? Я еще такого не бачу. И это все старе. А озеро то свежее, что топило. Я вас розумію, но ви можете сказати, ми до цього підвала не маємо доступу. Це зараз, наприклад, ми маємо доступ, коли приходять сантехніки. Коли прийшли ви, ми можемо взяти з вами ключі, просто зайти і подивитися. Нам ключі ніхто не дає. Ми не можемо написати скаргу на водоканал там, чи ще щось. Сюди ми доступу не маємо. Ви ж почуйте нас. Ви ж нас почуйте. Я буду вже начальником природи. Принесу ключі. Бо, ну, наприклад, добре, ви розумієте, що кожне оце підтоплення, воно ж для підмурка, наприклад, ну це ж фундаментально дуже погано. Будинок буде давати просадку, тим більше зараз, враховуючи, крім оцієї просадки, що є ударні хвилі, які від прильотів, і будинок просто тріщить і розходиться в аварійному стані. Ну, а вот труба от канализации тоже ж на село. Тут тоже такая же, да, но у него, по крайней мере, здесь нет такого озера, как есть под первым подъездом. И еще это, да. Пищит холодную воду, подключение, вот на цем, ну, минус стояк, а сколько тут будет? 2 метра, 2,5. Не поняла, о чем? Холодная вода, как бы все подключалось. Вот цего? Да. Ну, дивіться, я вам скажу, что там не 2,5. Ну, чего? Раз, два. А это же металлично. Где металлично? Оно, нет. Оно бачишь, что... Я пока не понимаю, о чем речь. Я не могу понять сейчас пока. Ага, да, это все пластик, да. Это у нас какой размер, да, получается, трубы? 63-й, наверное. Что 63-й? Это холодное, да, подключение? Это 75-й. Это 70... А то 63-й. Дивите, а тут, бачите, они поставили американку, кран сломанный. Ну, краник зломаний, бачите? Ну, от вони ставили. Я взагалі маю сумнів до того, що це вони його... Ні, наприклад, свіже. За такий короткий час воно не може так пожити. Воно, якщо тут тече, воно тут опускає. Так это парафія, получається, опять-таки, водоканала. Хто водоканал должен писати заявку? Жителі? От... Тут не поймешь, я понял. Получается, до счетчика водоканал, после счетчика у нас ЖЭК и управляющая. Угу. Так вот, после счетчика до вновь поставленной трубы, вот что было сразу ее до счетчика не довести, вот я не понимаю, да. Ну, бачишь, тут все втулка, ага. Надо было раскручивать. Хорошо, но за вот этот кусок, за вот эти 50 сантиметров металлической трубы несет ответственность ЖЭК и управляющая. И она течет, да, Юр? Кран, который поставили, получается, кран, который поставили, он сломанный. Ну, хорошо, тут как бы норм. Здесь разный диаметр трубы. Низ, но... и то, что идет перпендикулярно, один диаметр, а вверх. Ну, хай будет 2,5, хорошо. Пішли дальше, давайте будем дивиться. Ну, пішли. Вы перелізьте туди. Я потримаю. А я з вами туди. Ну, а ви там не пролізли. Там труби. Чого? Нам треба з тої сторони. Там труби. Поперед, да. Поперед труби. Вони близько. Ай, холодної води. Ну, так напишу. 2,5 метра. Вот надо взять, посмотреть этот кусочек, как пример. Что оно такие? Олег, возьми, пожалуйста, да, мы потом проверим, что это за пожалуйста. Труба такая. Ой, надо было... О, сорян. Так. Дивіться, що за проблема, да, просто. Микола Васильович, подивіться, будь ласка, може ви знаєте, що це? Этого не було, коли ми були в прошлые... И это свежий. Ты понимаешь, дело в том, что очень похоже на то, что когда вот дали горячую воду, оно откуда-то полилось. Вот что это за кусок? Ну, вообще ее не было видно. Він був під, он получается, он был под землей, ее все вымыло. Ага. И получилось как джерело. Бачите?
Тому що тут ніхто нічого не міняв, нічого не варилося. Ця труба таке? Була засипана водою. Землею. І землею, да, наприклад, ну, з піском оцим. І це все розмило. Бачите, оце все свіже. Це свіже, але мокре. Його не було, наприклад. Ми знімали тоді все перед цим. У нас ж є відео з вами, з цими. Просто це, ну, якби така, для Жека, питання, яке треба нагайно вирішити. Це не до Жека, а до водоканалу. Хорошо, але Жек має написати, ми ж сюди не маємо. Я переговорю з начальником. Ага. Хорошо. Ходимо так. Далі. Ниряємо? Так. Да. Так, а це звідси ми вже маємо міряти туди труби далі. Ага. Електронною штукою. О, ні. Ні, не там ми ниряємо. Ні, з тої сторони. З тої сторони треба. Дуже мокро. А йопорний театр. Наташа, з тої сторони. А мокро що зовсім? А було так мокро? Ні, а тут, так, виходить, яма, колодязь, вход. Ага. Будинок. Блін, назад. Ну, я перелізу здесь. Прибирання будинку, що у нас тут кинуло? Плитки, бутилки. Осторожно, провода. Да-да-да, це, я так думаю, інтернет. Чим треба ще інтернетом зайнятися, ну. Ой, а ми тут рахували оці крани? Да, ми второй здесь эти стояки. Це нам туди треба. Ура. Третій, четвертий під'їзд нам остався. Ну, тут то ширше накололо сюди, для цього тут. Що ширше? Тут то легше перенесли. Так. Тут легше. Яма просто була, що не знаю. Иди я замерю. Только смотрите, вы же будете мерять сейчас полностью в этот самый, в проем. Чи не? У нас здесь еще кусок есть трубы, вон на вход в дом. То есть пластиковый. Нам... Да-да-да, сейчас померяете тоже. А, ну да, тоже. Получается вход. Бля, тут яма. Ну, обережно. Ну, дашь свети туда? То вы меряете разом стеной, вот так 30, да. Ага. Хорошо. Сколько там? 6,70, так? Где-то примерно. 6,68. 6,70. Так, пишу плюс. Вот эти трубы, что мне достигло. 6. На вход. 70. Так, бляшка. Держать тебя. Да, ну этот интернет, конечно, с ним надо что делать. Я потом давай. Телефон я померяю. Ну. Тут получается одинаковые, да, трубы? Я не знаю. А ну. Ну, хай будет одинаковый. Сколько там? 1,45 м, 1,50 м, ну. 1,45 м. 1,50 и 1,50 м. Хорошо. 3 метра. Хорошо. А, нет, тут плюс. Тут більше, тут я не здаюся. Метр 50 і 2,10. 2,10 давай. Ти вже закинув. Плюс так. 2,10. Так. Смотрим, тут щось ізоляція у нас все те ж саме. Тут кран нормальний, тут немає крана. Так. А вот этот большой кран, это же не ставили, да, получается? Нет, большой кран тут. Тут там хороший кран, а тут-то дальше. Блин, я так. Да, так, так. Ай. Так, сюда мы должны еще ширину стен добавить, да, получается? Нет, мы там добавили. Это вот тут двойная где ширина стен. Я возьму сюда. От начала до туда. Ага. Давайте вот тут отбить их. Честно, глянем. А ну.
7.30 это уже с шириной стены, правильно? 7.20. Да, да, да. Плюс 7. Стены тут двойняки. Плюс. Перекрытие. Идем так, дальше. Идем. Ну, заізолювали краще, чим було на початку, ми знімали, тому що там була, да. Вообще вони тут... Ну, ви, пожалуйста, їм скажіть. Чи було не знято, воно валялося на цьому. Так, ти підніш, так. О, щас. Так. Вот, і у нас, так, виходить, це перший під'їзд, так? Це третій вже, третій тільки. Це третій? Да, це тільки третій під'їзд. Це тільки третій. Тут та сама історія. Сейчас, а ну давайте поміряйте, сколько там. В третьем уже. От людська труба тоненька, пластикова на вход, от американка. 75. 7.75 это уже с толщиной стены, правильно? Да, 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 да. 7.75. Ну вот, и то, что мне говорят, что мне доверяют до стояка. Бачите, что тут людская труба идет? Видите, бачите? Так, это у нас, сейчас подождите, я переверну, примерим, это у нас первый стояк третьего нет, подъезда. Нет, это просто метр, а стояк у нас вон там. Так. Может, там метр 4. Третий подъезд. Вот, потом мы 3,5 мерили туда. Подъезд. Да. Стояк. Вот. Один. Ну, надо подивитися. Ця. Стояк. Ока їхня. Ця людська. Да. Вот, ця їхня красива. У 32-го пиші меді. 40-го. 30... А там треба подивитися для американки. 32. 1 метр. Ну, залізь. 40-ве. А, он тут внизу. Сейчас, тоді звідти. Поки считай труби тут. 32 метр. Метр 70. Метр написав. 7, ну 70, хай буде метр, добре. Я тоді залізу туди звідти. Хорошо, дивись. Зараз мені треба, щоб ви відступилися, я от туди тут не пролізу. Через туда. Это получается аж вот та через вход, Юр, типа ты сможешь только туда, наверное, залезть. Правильно, мне треба сначала до тебе. Ага, давай. Аккуратно. Вот тебя... эти краны, на, потримай. Так краны все одинаковые. Сейчас. А, нет, тут больше. Ну, так надо посчитать, я же говорю. Вы не все это, не... Ой. Давайте мы сейчас проверим, да и все запишем. Так, 30... Сейчас. Секунду. А рулетка до сих тут... Да, господи. Сейчас. 32-й. Раз, два крана. Так, кран 32-й. Две штуки. 25-й. Раз. 25-х. Два. Три, четыре. Три, четыре. Ну, а вот то. Вон, а, тут другой стоял. Да, да. Четыре. Подождите, а вот эти? Вот еще. Сейчас, Наташа. То другое. Сейчас. Нет, сами ты, Витя. Раз. Вон, два. Три. 4, 5, 6. 25? 3, 6. Это 25. Нет, даже вон, 7. 7, 25. Прикол. 7 штук. Так. Теперь 40-х. 40-х? Раз, два, три, 4. А то уже 32-й. 40-х у нас 4. 32-х. Раз, 40-х. Два. 4 штуки. Все, записали. Тепер я хочу подивитися просто тут оцей нюанс. Зараз я туди перелізу. Давай по кругу, от все так затюхаю. Так. У нас все погутиня, все мокро. Ну тут дошли, Юр. А? Вот здесь дошли. Сейчас. Сюда к стояку. Вот, хорошо. Ну да. И сколько стояков дошли? В одному чи в двух? Вот эта часть, вот здесь труба. Хорошо, вот дивися, людська труба. Ну да, бачите? Вот вона як вийшла таким жгутиком. Жгутиком. Так і вона от сюди прийшла. От вони, от
там вийшли, там не доробили. Ну, так я... ми вважаємо те, що це. Що... Правильно, те, що це. Але дивіться, ви ж їм ставили умови до стояка. О, то тут висить, от, наприклад, один діаметр, тут йде інший. Хорошо. Тут, наприклад, там, я не знаю, зараз я вам точно скажу. Це вже банально смішно. Слушайте, а получается, ми коли считали краны і трубу первого? Тут 60 сантиметрів. Это второй, вот это второй стояк. 40. Это второй стояк, 60 сантиметров, 40 в 40. Да, не, это 60, и я сейчас тут точно померю. Давай. 40. Давай я подержу. Тут они до цього дошли. 60 сантиметров. Да я зараз вот так. Тут 1.95 м. Это 30-е, да? А, чи ну, тоже 40-е? Нет, это похоже на 40-е. 40-е. Ну, это то, что было 60, чи скільки там? Плюс, еще раз скажи, сколько? Метр? 1.95 м. Ну, 2, пиши, там десь 5 сантиметров. Ну, короче, 2 туда, метра. Туда-сюда. Давай, если все. Вот это американцы. Все 40-е. У нас вот американка. 1.85 м за американку. Это что же 40-е, да, получилось? Да, это 50 плюс. Метр. Вот. Вот тут они дошли, тут они на колено, тут они вообще ничего не видят. Получается, мы краны посчитали все вместе с первой и второй стояк. Давайте, пожалуйста, еще раз пересчитаем краны первого и второго стояка. Просто все вместе. Да? Вот это, мы, вот это, вот у тебя второй стояк. У тебя второй стояк, а вот это первый стояк туда так, уходит. Мы все пересчитали сразу, все сразу. А, все, значит, вот это у нас это все сразу. Краны. Это все пересчитали. Пишу. На первый и второй стояк. Так здесь, лезем здесь, дальше. Туда, иди туда. А, я еще туда мог залезть. Ну да, скажем так. Ага, все, забыл я сейчас. А ты вот там вот через тот проход, Юр, не залезешь, который слева от тебя прям проход в стене? Не, там, не? Там стена. Там стена, да? Да. Что это такое у нас здесь? Вот, блин, это уже трындец был. Ладно, посмотри. Да. Блин, что мне надо было делать? Блин, это что-то с капами идёт по нам сюда. А вот что тут ещё? Ты че? Первый, канализация. Первый стояк. А хорошо, а мне не закрыли просто цою. Ну, замотали. Почему? Потому что там присоединяли, то, что не капало на голову, то замотали скотчем. Первый, еще раз, это вот это первый стояк третьего подъезда. Так, дай рулетку. Мне... Рулетку и телефон. Рулетка тебе? Я и тому внизу надо поставить. А, вот рулетка. Значит, рулетка есть, телефон есть. Значит, и тут из проблем, тут прорыв именно на цьому з'єднанні, воно капає. Слушайте, а это не ливневка? Это ливневка. То не ливневка, то... Не, а что это вниз? А вот она уходит на улицу. Просто, вот. А, это ливневка. Миколя Васильевич, вона на улицу выйдет. Кумут відірваний. Это ливневка. Ливневка просто угу. Вот капає. Получается, тут зараз угол, вона мала стояти вище и текти туда, вона ага. Прокапає, бачите? Давлением она. Вот, така ситуація. Так, поэтому третий подъезд. У вас ливневка тоже есть, видите, какая труба? Так, я дивлюся. Вона не может стекати полностью, потому что тут... Провисает, не, да, она даже сейчас капает, вы видите? И вновь капает, капельки видно на видео. Я не знаю, какие это трубы вот сюда идут, но тут дальше просто гайки. Так. Ну, наверное, на мусорник. На мусорник, возможно. Хорошо, а тут есть вот прикол. Там... Если вы... Не, ну... Как вам пояснить этот прикол? З квартири, з будинку
Выходит пластиковая труба. Дай мне камеру на секунду. Я просто зараз вам так не смогу объяснить. Вот мы идем. Это какие у нас? Третий подъезд, первый стоял. Значит, у нас получается, с квартиры выходит пластиковая труба. Вот пластиковая труба. Потом на сантиметров, вот тут, 35 металлического ржавого колена. И дальше доєднується от американка. Поміняли, получається, сюди трубу. А оцей кусочок до пластикової труби не замінили просто. Це чисто по-хазяйськи, щоб... Тут можна було, тому що тут якраз є з'єднання. Вот, і все чудово получалося, тому що оцю трубу поряд, коліно їхнє, вони зробили. Фішера. Отут повністю, от тут сіра. Можливо, що тут вели ці... Та штука. Ми зараз попробуємо. Давай. Ні, хорошо, дивіться. А це людська труба, тут тоненька. Тут, бачите, людська, вона зроблена як під фішер. Як під фішер. Оця тонка, яка вийшла в нас звідси, вони її заізолювали, сказали, що це ми проклали. І вона, пішла тонка, Наташа, вон під рукою, аж Миколи Федоровича, там, де локоть. Васильович, видно, що вона. Ондо, аж американка. Оце все людська труба. Ну, хорошо, давай. Тепер дивіться, у нас виходить одна людська труба, одна замінена, лише кусок отут залишений спеціально в подарок. Давай міряю. Міряю, виходить, я дві труби. Давай мій телефон, тільки ти обрати, будь ласка, внимание, що ми міряємо два різні діаметри по длині. Чому це дві сорокові? Це не сорокова, це 32-я, посмотрите, вона тонкая. 32-я і 40-ва. А там хіба 40-ва? Це 40-ва. Да? Ну, що воно? Хорошо, значит 32-я и 40-я. Давай сюда, первый стояк. На тримай від американки, вот цю нижнюю давай. Это 32-я. Да. Вот сюда. Ставила? Да. Тут 3,50 можно, тут 3,45. 50, значит плюс... Тут вони замінені на 3,50. Давай цю 40-ку. Діаметра. Тепер 40-ку міряємо. 40-ка. Щас ми просто... 3,5. Ну хай 3,10. 40-ка. Ось. Ну, не замінили. Значить, а там що у нас тут? 1 метр. Так. Плюс... Твоїм які умови ставив? 3,10. Складно вияснити. Так, тут у нас в приміщенні більше тепло. Ну що, нема, крім того, що зімньока лише. Так, що, йдемо далі на перший, второй ми посмотрим. А візьми, будь ласка, рубежку і це, я попробую не рвнути. Так, ну, тут придати такий підіс, що у них ще не впорядковано зімньокою, теж є клас. Ну, видишь, люди не могут залезть в подвал посмотреть, а Жек, если попадает, то он об этом ничего не говорит. Не все хорошо, да. А здесь мокро. Ну, вот я хочу еще раз сказать. Посмотрите, пожалуйста, под ногами здесь мокро. Здесь не сыпется песочек, как он сыпался раньше. Ай, мляшка-мушка. Хорошо залазит и хорошо влазит. Чтобы вы понимали, как оно здесь залазится, влазится. Так, хорошо, давай, блин. Сейчас надо привидневаться. Свою... Вот такое уже. Да ты хотел... Нет, так мы его молодежи дать, мы же по-людски были. Но Джек мог бы прибирать в будинку. Смотрите, у нас ведь бутылок. Сюда же люди не заходят. Ну, бачите? Ведь то, что... Так, Юра, мне надо, чтобы ты светил. Да, ай! Потому что у меня это... Хорошо. Садится телефон. Сейчас на крайняк я остановлю видео, и вы передохнете, а я схожу, возьму батарею, потому что мы должны заснять дальше. Давайте, наверное... Олег! Не, он ушел. Ага. Значит, я бы вас... Мы меряли длину, чи не? Мы меряли. Длину вы померили, да. Значит, давайте я вас, пожалуйста, попрошу. Мы экраны не считали, эту сторону. Мы, потому что там у нас третий, четвертый стояк, мы туда еще не дошли. Хорошо, ты... Я хочу сходить за батарею. То я, может, сбегаю? Шнурок... А я не быстрее пролезу по маленьким дырочкам? Ну, давай. Давай, бери мне телефон.
Останавливаю видео.